Я взагалі би не прив'язував питання української якоїсь ідентичності і приналежності до українського простору як винагороду. Та ми розумієте, як за таким принципом зазнання української мови, тоді давайте множимо на коефіцієнт 2, значить, всі зарплати, і всі, хто розуміють українську мову, і давайте, повірте, це вирішить проблему української мови набагато швидше, ніж батіг. Так ви замахаєтеся всіх тих москалів купляти, тому що їм буде вигідно якраз показувати, що вони не знають, і тому вони знають. Слухайте, я би взагалі до цього не так підходив. Все одно опирається. Чому я казав про необхідність держави накривати свій простір собою? Я розумію, чому Юрко Михальчишин говорить про те, що суспільство має це робити. І він абсолютно правий. І те, що я постійно теж кажу, люди добрі, та давайте включайте свою свідомість, тому що там не є питання в безіменній державній структурі, десь там в Закарпатті, на там СБУ чи якісь органи влади. Це ж все конкретні люди. Не вже ж має включитися отут в мозгах рубильник, що все ж таки це Україна. І все ж таки все одно впирається це в людський фактор. Тому я кажу так, закони можуть бути прекрасні. І дійсно з 16 січня, а це буквально через місяць, начебто ми 17 січня буцімто прокинемося в країні, де вступить в дію закон про мову, і вся сфера обслуговування, вся інформація т.т. буде українською мовою. Ви вірите щиро в те, що 17 січня ви прокинетесь в такій країні? От чесно. Нема кому виконувати навіть прекрасний закон на добрій частині території. Тому все одно ми впираємося в те, що коли занадто мало свідомого цього українського сегменту суспільства, ми мусимо трясти державу, допоки вона ще є, аби вона принаймні оті стовпи інституційні українські прописувала і тримала. Тому що якщо і цього вже не буде, вибачте на слові, тоді дійсно кожен у виродок може прийти будь-яку там ОТГ і сказати, да мені там по барабану ваша там мова, ваша конституція, я то роблю, що хочу. Так не може бути.